Дорогі воїни, від імені всіх дітей Сміляльщини вітаємо вас з Днем захисників України. Хай Божа Матер береже вас і дає здоров'я і сили. А ми тримаємо за вас кулачки і віримо, що ви не переможні, адже без вас не буде і нас. Дорогі наші захисники, дякуємо вам за те, що вороните нашу землю від ор. Ми знаємо, що вам дуже важко, але ви йдете вперед. Хоча і поранені без відпочинку і сну. Ви зволяєте міста і села. Ми віримо, що скоро вже настане той час, коли ви повернетеся в свої сім'ї і будете щасливі. Ви боретесь за вільну Україну, щоб мир і спокій панував, не жах. А вдома вас очікують родини, за них ви стоїте на рубежах. Ви завжди поруч, у важку годину, щодня зі смертю ви спілкуєтесь на ти. Рятуєте сьогодні батьківщину, щоб діти не бачили війни. Спасибі вам, захисники і захисниці, країні матері, ви дочки і сини. Ми віримо у нашу перемогу, що будемо жити в мирі, без війни. Наші дорогі захисники, ми вас дуже любимо, пишаємося вами, що ви захищаєте нашу рідну країну. Ми хочемо, щоб ви поверталися живими, адже українська армія найсильніша в світі. Ми обов'язково переможемо цих п'ятих ворогів. Слава Україні! Дорогі наші захисники, ви щодня ризикуєте своїм життям. Захищаєте український народ від ворогів. Дякуємо вам за те, що можемо спокійно спати, гратися і вчитися, хоча по ворогу. Ми хочемо бути схожими на вас, бо ви герої, ви справді круті.